Так, ну ще одне нове відео про ще одну чергову новинку. Так вже склалося, що на нашому YouTube-каналі я знімаю відео про різні новинки в світі електро та гібридних авто. І сьогодні у нас черговий автомобіль від, знову ж таки, всім відомого бренду BYD, який останнім часом прям максимально розриває усі можливі ніші в автосегменті. Тобто, починаючи від бюджетних авто, юань-апи, наприклад, ті самі, які в Україні прям залетіли масово, продовжуючи леопардами третіми від іншого бренду, але знову ж таки суббренду компанії BYD. І, звісно ж, топовими янгвангами від тої ж компанії BYD. BYD всюди, BYD тут, BYD там, у всіх новинах, в Європі, в Китаї, топ-перші позиції по кількості проданих вироблених автомобілів, найкращі технології в гібридах. Ну, коротше, давайте будемо відвертими. Ця компанія дійсно дивує, ця компанія дійсно вирвалася. Ну, всі пам'ятають BYD, яке було до того. Страшні бензинові машини, які просто сипалися на очах, але сьогодні вже український споживач, скажімо, як то кажуть, голосує гаманцем за те, що це вибір, хороший вибір і правильний вибір в придбанні автомобіля. І сьогодні ще один черговий бестселер точно на ринку України, і я думаю, що на світовій арені так само, BYD Sea-Lion 06. Так, це славнозвісний BYD Sea-Lion 06, який кажуть, що прийшов на заміну BYD Song Plus. Але я вважаю, що це не просто машина, яка прийшла на заміну Song Plus, це дійсно новий автомобіль, який просто, скажімо, виганяє з свого сегменту Song Plus і от показує, заявляє, який тепер рівень BYD готово показувати і давати своїм споживачам. Тому що нове тут не тільки у зовнішньому вигляді. Звичайно, тут дуже багато нових технологій. Давайте почнемо з основного, першого, що відразу, от прям відразу кидається в очі, коли ти дивишся на специфікацію BYD Sea-Lion 06. І що ви думаєте? Здогадочки є. Здогадка наступна. Що відчували власники BYD Song Plus, коли виїжджали різко з повороту, натискаючи педаль газу акселератора в підлогу? Що відчували? Правильно, пробуксовування. Чому? Тому що це був автомобіль на передньому приводі. А ось на кінець-то BYD Sea-Lion 06 в нас йде на задньому приводі. Ще й з потужнішим мотором 245 кінських сил, якщо говорити про максимальну комплектацію Pilot Plus. Ви напишіть і скажіть свою думку про те, чи задній привід – це плюс, чи це мінус. Бо я однозначно вважаю це плюсом для електромобіля. Поясню чому. Тому що Song Plus з переднім приводом і потужністю 218 кінських сил просто не переварював цю потужність на передній осі. Це було неможливо. Ну, розумієте, я просто пам'ятаю випуск Top Gear, коли вони тестували Golf GTI, в якому було там шалених 290 кінських сил, як для хетчбеку міського. І там просто кермо гуляло, коли ти натискав повний газ. І тут така сама була історія. І саме тому сьогоднішній момент усі, або більшість виробників, точніше, переносить привід в електромобілях саме на задню вісь. Ну, тут працює фізика, як на мене. При акселерації маса зміщується назад. Мотор стоїть і так позаду, в нас, відповідно, маса на задній осі. І це набагато дає краще щеплення з дорогою, а відповідно, кращу керованість і кращий ефект від пришвидшення. Як на мене, це дуже великий плюс в порівнянні з BYD Song Plus. Так, ну і що? І це всі нововведення? Ні. В BYD Sea-Lion 06 з'являється ще нова батарея ємністю 78 кВт-годин. Ну, яке ж це нововведення, скажете ви? Так, обрізали батарейку. Було 84, стало 78. Воно ніби так, але виробник і далі заявляє запас ходу 605 км на максимальній комплектації. До речі, батарея 78 кВт стоїть як в максимальній комплектації Pilot Plus, яка в нас сьогодні тут на огляді, так і в комплектації Pilot Pro. А от в комплектації Pilot, тобто в базовій комплектації, батарея буде ємністю 65 кВт-годин. Ну і звісно ж, це батарея BYD Blade від славнозвісного бренду BYD. Чим ця батарея крута? Тому що вона є надзвичайно тонкою, вона є дуже безпечною і, звичайно ж, вона є залізофосфатною. Давайте ще поглянемо до візуальних змін. Подивіться, наскільки круто виглядає в порівнянні з Song Plus задня частина автомобіля. Як на мене, надзвичайно сучасно. Гарний задній ліхтар, вночі світиться неймовірно, перевіряв, тестував. Що вам це нагадує? Мені це нагадує Mercedes EQA. Здається, там був такий задній ліхтар, або досить схожий. По дискам змін, в принципі, не відбулося. Розмір R19, шини 235/50. Також, як бачите, змінилися ручки. Так, і от що мені не сподобалось, те, що є безключовий доступ, але для того, щоб ним скористатися, треба на кнопку цю натиснути, щоб закрити.
І щоб відкрити, тобто, якщо я просто руку вставляю сюди в ручку, машина не реагує на мій дотик, а треба натискати на кнопку. З якоїсь сторони це ніби і зручно, і правильно, там зимовий період, в дощ і так далі. Але по факту хотілося б, щоб це було реалізовано трішки інакше. Всі плюшки, камери 360, додаткові камери, все присутнє в цьому автомобілі, як і має бути в сучасному автомобілі, в принципі, на максимальній комплектації. І погляньте на передню частину. В передній частині прям теж видно візуальні зміни, вони досить суттєві. З'явилася подвійна оптика або дворівнева оптика, і вона виглядає теж надзвичайно красиво. Також з'явилися навіть якісь спортивні елементи для додаткового руху повітря, і він теж виглядає круто. Решітка виглядає ось таким чином. Тут, як бачите, глянцевий пластик. Подивимося, звичайно, що буде з цією решіткою з часом, особливо на наших дорогах, коли камінці просто вилітають з-під усіх автомобілів, можливо, буде не надто практично. Але загалом силует автомобіля мені прям максимально залітає, і я вважаю, що він точно цікавіший в порівнянні з BYD Song Plus. Загалом по кольорах кузова якихось особливих змін не відбулося. Доступні 4 кольори, і вони, в принципі, всі дуже подібні, або навіть такі самі, як і в тому Song Plus. О, до речі, погляньте на Song Plus. Один стоїть, так, це DMI-версія, це гібрид, але, до речі, круто зразу подивитися. Бачите, наскільки видозмінилася передня частина автомобіля. От ручки в Song Plus. Бачите, ось такі були такого зразка. Ну і задня оптика. Вона теж була суцільною, але, як на мене, ну не такою вона симпатичною, як є в C-Line 06. Ну і силует, бачите, от задній багажник, тобто задня частина автомобіля, вона не така, скажімо, зализана, не така акуратна, як це реалізували в BYD C-Line 06. Шановні, одну хвилинку, а ви підписані на наш телеграм-канал? Чи ви взагалі знали, що у нас є телеграм-канал, де ми намагаємося розвивати дійсно круту україномовну спільноту про світ електроавтомобілів, де ми не тільки відео виставляємо, не тільки виставляємо пропозиції, але й ділимося реальним досвідом, де я розповідаю свої враження від усіх автівок, які до нас приїжджають, а їх приїжджає дуже багато. Також, звичайно, я ділюся тим, що відбувається на нашому сервісі, усіма внутрішніми історіями нашої компанії. Там дійсно цікаво та багато крутої інформації, яка буде корисна вам. Тому переходьте, будь ласка, за посилання під відео або ось тут скануйте QR-код, підписуйтесь на телеграм-канал. Давайте створимо ще більшу круту спільноту власників електро та гібридних авто. Зустрінемося там. Найцікавіше насправді починається всередині, тому що коли презентували інформацію про те, що C-Line 06 виходить на ринок, я розумів, що це буде класний прорив. Я розумів, що це буде класний результат. Чому? Тому що C-Line 07 це прям реально інший клас автомобіля. І ми розуміли, що сімейство C-Line'ів збереже свої переваги, а саме відчуття від авто, відчуття преміальності. Тому давайте заглянемо всередину. А всередині в нас ось такий світлий салон. Як бачите, навіть зміни зазнали, це повністю новий автомобіль. Давайте знову ж таки не говорити, що це якийсь рестайл або що. Це просто інший автомобіль. Так у нас виглядає дверна карта, дуже класне поєднання кольорів. Зверху темно-сірий, по центру світло-сірий, а внизу повністю чорний. Кнопочка відкривання багажника, акустика в нас, звичайно, стоїть Dyn-Audio, оскільки це максимальна комплектація. Перепрошую, я помилився перед тим, це в нас не комплектація Pilot Plus, це в нас комплектація Pilot Pro, тому що в Pilot Plus буде акустика Dyn-Audio, а тут стандартна акустика. Також тут немає проекційного дисплею. Тут, як бачите, теж нова ручка, і дивіться, от на дотик, це прям зовсім інакший рівень. Тут така імітація алькантари, тут імітація шкіри. Звичайно, що це все екоматеріали, але на дотик воно прям зовсім інакше. І подивіться на оці навіть кнопочки регулювання сидіння. Вони красиві, вони виконані в стилі морському, так, тобто нагадує нам якесь море, якісь ракушки або щось подібне. Напишіть в коментах, що вам це нагадує. Ну і давайте подивимося до сидінь, тому що форма сидінь теж зазнала змін. Як бачите, тут є перфорація, кермо вже від відомого нам C-Line, воно дивиться дуже круто, і знову ж таки те саме поєднання кольорів темного сірого або навіть чорного з світлим сірим. Так, ну і сідаємо за кермо, покажемо все вам з позиції водія. Так, опускаємо зразу шторку, щоб сонце нас не сліпило. А з позиції виглядає все водія ось таким чином. Тобто в нас є ось це славнозвісне кермо від C-Line. Погодьтеся, що воно дуже крутої форми, хоча в Song Plus вже останньої генерації кермо було таке саме, в принципі. Тут у нас кнопки управління круїз-контролем, звичайно ж. На екрані відображається вся необхідна інформація. Як бачите, от зараз 98% заряду і показує 595 кілометрів. Звичайно, що цей автомобіль показує цей запас ходу по версії CLTC.
AC. В реальності я знаю клієнтів, які, наприклад, на Song Plus проїжджали 600 кілометрів. Не знаю, як вони це робили, я не знаю, чи в мене би це вдалося, але вони робили. Я думаю, що BYD CLA 06 зі своєю батареєю 78 кВт спокійно буде долати стабільних 450 кілометрів. І це дуже крутий результат. Також змін, звичайно, зазнала ось ця консоль. Вона тепер виконана з глянцевого пластику, дуже круто поєднується. Звичайно ж, нові дефлектори повітря, повністю нова панель, екран такого ж розміру, який було це в Song Plus, і, звичайно, система від BYD, повністю відкритий Android, на якому без проблем встановлюються будь-які додатки, які б ви хотіли собі встановити. Також вшивається сім-карта, робиться українська мова, система працює бездоганно, всім же знайомо, як це відбувається. Тобто тут питань жодних немає. До речі, є синхронізація, окей. Бо тут 26 градусів поставили, надуло, страшно. Бездротова зарядка на 50 Вт, як бачите, вже з охолодженням. Ось тут така панелька досить цікава, де кнопки включення западання, так званого, можна сказати, автопілот, функції, переключення режимів, регулювання гучності. Підстаканнички все по стандарту, і тут у нас є ось такий підлокітничок, досить глибокий, багато місця там, як бачите, є. От загалом відчуття дуже приємне, відверто вам скажу, тому що Song Plus трішки для мене був такий, знаєте, пустуватий, чи як правильно це сказати. Ну, відчуття були трішки не ті, для мене особисто. Це моя суб'єктивна думка. Тут в Song Plus ти відчуваєш себе в преміальнішому автомобілі. Звичайно, це зроблено, скажімо, досягнуто завдяки багатьом речам. Наприклад, подвійні склопакети попереду. Так, вони тут подвійні, відповідно, шумоізоляція тут значно краще. Звичайно, інші матеріали, інше поєднання кольорів, інші панелі. І оце все в комплексі дає відчуття більш приємні від цього автомобіля. Ага, ну і звичайно ж, улюблена панорама. Вона тут присутня. Це суцільна панорама на весь дах, вона не відкривна. Тут ще бачу, є в нас навіть ніша для окулярів, теж великий плюс. В багатьох автомобілях це бракує. Не знаю, чи це велика перевага, але багатьом заїжджає. Панорама шикарна. Я люблю панорами, тому що вони, як я завжди кажу, додають дуже багато місця, простору в салоні автомобіля. Давайте перемістимося назад, сідаю, точніше, сам за собою, по задньому ряду. Ось так все виглядає. Тут дуже класний динамік, як бачите, вбудований в панель. Ну, звичайно, це у нас пластик, але імітація під метал. Круто виглядає. Далі, по задньому сидінню, я бачу, що сидіння досить високе, але зараз спробуємо, як це буде відчуватися. І, в принципі, чогось нового. Далі Type-A, Type-C один, нічого додаткового тут немає, але, до речі, в комплектації Pilot Plus максимальній, там ще буде в нас холодильник попереду, в підлокітничку. Вау! Ну, місця тут завались просто, подивіться. От я сів сам перед собою, ну, реально тут сантиметрів ще, ну, напевно, 6, можливо, 5 є. І над головою, дивіться, скільки місця. Посадка досить глибока, зручна. Я думаю, тут спокійно поміщається 3 людей. Ну, можливо, там не з супервеликим комфортом, але 3 людей помістяться. Вона здається ширшою в порівнянні з Song Plus, хоча габарити максимально подібні в порівнянні з її попередником, скажімо так. Ну і, звичайно ж, тут у нас є ізофікси, це тепер тема, якої я цікавлюся. Так, тут у нас підлокітник з 2 підстаканничками, доступ до багажного відділення в нас закритий, тобто його немає. І, як на мене, це завжди великий мінус. Звичайно, давайте перейдемо до багажного відділення і подивимося, що тут по багажнику. Так, це у нас комплектація середня, і тут у нас вже є електропривід багажника. І подивіться, багажник досить об'ємний. Звичайно ж, знову ж таки, як і в попереднику, у нас немає верхньої полички, і це, як на мене, мінус. Але місця досить багато, і це приємно. Є, звичайно ж, подвійна підлога, яку можна опустити, як от зараз це зроблено. В комплекті, як бачите, до цього автомобіля приїхала в нас зарядочка, хоча не завжди дають дилери ці зарядки. Приїхав у нас зарядний кабель, але він такий досить слабенький. Це ремкомплект додатковий. І тут ще величезна ніша. От подивіться, ну от про що, але про місце в BYD-шці точно подбали. І знову ж таки, бачите, от форма багажника тут, так як в Зікрі, про що я говорив, оцей скос, що в принципі не дасть завантажити багажник до самого верху. Я думаю, що в експлуатації це буде відчутно і не завжди позитивно, скажімо так. По портах, до речі, не сказав. Давайте поглянемо на порти. В нас вони 2 розташованих порта позаду справа. GBT-DC – швидкісна зарядка і GBT-AC, звичайно ж, однофазний. Це ж нова машина, і тут все ж таки має бути ще щось нове. Так. Відкриваємо передній капот і дивимося, наскільки там зазнало змін
точніше, як круто виглядає переднє місце в BYD Sea-Lion 06. Подивіться, наскільки величезний франк, ну, глибина тут дійсно шалена. Сюди не то, що зарядку можна запхати, сюди маленьку людину можна покласти. Ну, або сумку з речима, так, звісно, сумку з речима, без проблем. Ну, він дійсно глибокий. Ну, от над цим інженери подумали. Це дійсно корисно, це дійсно приємно, тому що ну, багато місця – це практично. Давайте будемо відвертими. Ну, а так хочеться заглянути ось сюди. Клас, подивіться, бачите, тут захисна плівочка, і вона наклеєна на отакий пластик з полосками. Ну, це теж дизайнерська історія. Красиво виглядає. Ну, є багато таких класних деталюшок. Ну, загалом враження від автомобіля дійсно позитивні. І мотор потужніший, і привід задній став, і більше місця для зберігання, і матеріали приємніші. І візуально авто дійсно видозмінилося і набуло прям класних нових силуетів. Я вважаю, що BYD Sea-Lion 06 – це точно крутий гравець на ринку середньорозмірних електричних SUV міських. І що ще цікаво, до речі, цей автомобіль також є в гібридній версії. І він повністю ідентичний до електричної версії, як це було і в Song Plus. І це дуже велика перевага, тому що гібриди, звичайно ж, зараз будуть ставати актуальнішими. Зараз на гібриди, ну, прям роблять велику ставку виробники. Тому я вважаю, що якщо ви цікавитеся автомобілем ось такого розміру, як Audi Q4, як Volkswagen ID Unix, як, наприклад, той самий Song Plus, Mercedes EQC, ось цей гравець точно може бути вам цікавий. Зверніть на нього увагу, точно придивіться, точно проїдьтеся, тому що враження від водіння теж змінилися. Звичайно ж, з серії Sea-Lion'ів це все відчувається інакше. Ну і от задній привід, він прям додає, скажімо, відчуття інакшості. Ну що, ось такий короткий відеоогляд вийшов в нас про BYD Sea-Lion 06. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал, тому що наша ціль до кінця 26-го року назбирати на нашому каналі 100 тисяч підписників. Так, на сьогоднішній момент нас тільки 13 тисяч, але ми стартуємо активніше знімати відео на нашому каналі. Тому буду вам максимально вдячний за підтримку у вигляді коментаря, поширення та лайку під цим відео. До зустрічі!